19.20 на студійному годиннику. У прямому ефірі «Тема дня». Мене звати Володимир Перерва. Вечір добрий. Сімейний радник – нова ініціатива Міністерства юстиції. Відсьогодні сімейний радник розпочав особистий прийом і у Львові. Отож, де шукати сімейного радника, які питання можна вирішувати за його допомоги, а також для чого взагалі потрібен сімейний радник, про це говоритимемо сьогодні у темі дня. Як зазвичай, працюємо у прямому ефірі 298-7191. Якщо виникають запитання, телефонуйте. Також свої коментарі можете залишати на сторінці у Facebook UA Львів. Вітаю сьогоднішніх спікерів. Це Надія Філінська-Іваньо, сімейний радник, та Тарас Грень, керівник Львівської юстиції. Вітання. Отож, насамперед, сімейний радник. Хто це є? Ініціатива сімейних радників, вона є новою ініціативою. Хто такі сімейні радники? Це є люди, які в першу чергу самі перейшли перипетії сімейних конфліктів, такі як розлучення, аліменти, насилля. І ці люди, ми є такими зв'язковою ланкою між органами влади і звичайними людьми своїми проблемами. Тобто ми можемо допомогти, тому що ми на своїй самостійно пройшли весь цей шлях, відповідно, ми можемо бути такими медіаторами між владою, між органами і звичайними історіями наших людей. Тобто це більше психолог чи ні? Це і психолог в тому числі. Тобто це є людина, яка допомагає, ну, скажімо, не всі можуть навіть чітко окреслити проблему, яка є. Тобто приходять з певним питанням, наприклад, так, там, в мене домашнє насилля. Що робити? Тобто ми тоді вже спрямовуємо, ми підказуємо, що в даних, ми розглядаємо, які є документи, які є наявні, які є ознаки, і відповідно спрямовуємо таким дороговказом, ми є таким дороговказом в подальшому шляху боротьби за свої права, права дітей, відповідно, таким чином. Тараса, запровадження ініціативи сімейного радника у Львові. Як, власне, вона виникла, і все-таки це ми друге місто після Києва, правильно? Ні, ми не друге, ми третє місто, тому що Київ, Одеса, Львів, вже на сьогоднішній день є Миколаїв, і процес пішов. Тобто, об'єктивно, коли ми досліджували проблему насильства, так, бо вона в цьому році, ну, умовно така вийшла на перший план, так, то ми зрозуміли, що дуже багато питань є виключно в комунікації. І коли ми почали раніше на ці речі дивитися, так, то об'єктивно було видно, що люди бояться говорити з чиновником. Люди некоректно себе відчувають там при поліції. Відповідно, з позиції рівний серед рівних чи рівна серед рівних, так, ми виходили з того, що людині буде простіше, для прикладу, пані Наді розказати про свою проблему, так, а вона, маючи відповідний досвід і відповідне навчання, вона може скомунікувати в той чи інший спосіб, і, ну, воно буде і ефективно, і, саме головне, правильно. Так? Бо, для прикладу, ну, якщо ми беремо, умовно, 5 видів насильства, людина має мати сміливість це сказати. А пані Наді, для прикладу, простіше це ідентифікувати, так, сформувати, окреслити цю проблему і направити на шлях вирішення. Саме тому, для прикладу, ми почали вести статистику, і ми реально розуміємо, що воно працює. От, Надь, скільки у нас було за тиждень, ну, сьогодні перший день умовної роботи, так, але за тиждень активної якоїсь роботи виникло речей? Ну, почалися дзвінки і повідомлення в соціальних мережах відразу після оголошення про відкриття, тобто люди не чекали першого прийому. Станом на сьогодні це вже, напевно, більше 15 звернень. Вже вибачте, це тиждень? Це офіційний прийом 3 години в пані Наді, так? Тобто, я веду до чого, коли у нас виникла, от пішов запуск, і ніхто не сподівався насправді такої реакції суспільства. Загалом, як люди дізнавалися про роботу сімейного радника, де розповсюджувалася інформація про те, що він почне працювати? Завдяки вам, журналістам, завдяки соціальним мережам, завдяки, умовно, Фейсбукам. Тобто, ну, це є загальне, абсолютно, ну, скажімо так, типові джерела інформації. Жодних спеціальних джерел інформації не було, якогось спеціального там розповсюдження не було. І, знову ж таки, от, я не побоюся сказати, що такий колосальний, так, результат, тобто з позиції, що люди не бояться говорити. Нам, чиновникам, вони би боялися ці речі сказати. Вони би вже йшли до нас тоді, коли ситуація би була критична. Так? Коли було би, ну, питання побою, коли було реально питання розлучення. Але все-таки, ось коли до сімейного радника приходить людина, ви ж її скеровуєте в певну інстанцію до чиновника все-таки, чи ні? Так, звичайно, і при потребі, якщо є вирішення, і мало того, що ми скеровуємо, ми і контролюємо це звернення. Тобто ми співпрацюємо абсолютно із поліцією, із соціальними службами, із органами влади, іншими, і ми
мало того, що ми скеровуємо, ми контролюємо, тобто ми особисто ставимо на контроль цю ситуацію і, відповідно, в подальшому будемо як тримати руку на пульсі, допомагати далі. Я з вашого дозволу, вибачте, але я вам розкажу, як ми познайомилися з пані Надією. Пані Надя була, як це сказати, була людина, яка об'єктивно нашим органам Державної виконавчої служби постійно створювала проблеми. Я за це їй публічно дякую, тому що вона, для прикладу, всі перипетії, розлучень, аліментів, стягнення, процедури, так, вона перейшла сама. Вона об'єктивно знає набагато ліпше і, скажімо, ті речі перейшла через свої переживання. Вона знає, що, як, де, коли працює. Вона знає, де виконавець повноважний, а де, для прикладу, її діє набагато ефективніше. І за рахунок того, так, вона об'єктивно має розуміння цієї системи, де вона зможе спрацювати, а де вона не працює. І те, що я говорив і на попередніх ефірах, і зараз повторюся, ну, от є система, і вона дає результат. Нема системи, результату не буде. Але все-таки, чи не буде теж такого механізму гальмування? Все рівно людина йде до чиновника, йде до владних кабінетів, і ось на якийсь моменти гальмування тієї чи іншої справи. Як будете діяти тоді? Ну, як я казала, ми беремо це на особистий контроль. Відповідно, як потрібно, при великій потребі ми прийдемо разом з цією людиною до того чиновника, і, відповідно, ми вже знаємо, ну, скажімо, на даний момент я вивчаю посадові інструкції фактично всіх. І от то, що сказав пан Тарас, інколи люди хочуть вимагати того, що, ну, реально в законі навіть не прописано. І людина, чи це державний виконавець, чи це слідчий, чи це поліціянт, він просто не в змозі цього зробити згідно чинного законодавства. І це ми людям теж пояснюємо. Те, що сказали, та, тобто є певні моменти, які людина повинна зробити сама. Ну, до прикладу, та, за злісне ухилення від сплати аліментів передбачена 164 стаття Кримінального кодексу. Не може виконавець подати до цієї статті. Тобто, подання про притягнення. Притягнення, так. Тобто людина, позивач, жінка, чоловік, в залежності по відношенню до кого, сам повинен цю заяву сформувати, зареєструвати, занести і слідкувати. Тобто, сімейний радник – це ось така окрема не посада, тому що не оплачується, правильно? Це на волонтерських засадах все відбувається? Так, це на волонтерських засадах, це добровільно. Для мене самої було важко визнати десь цей факт розлучення, факт тих проблем, що існують вони. Я їх перейшла, ну, і десь, напевно, взяла на себе таку сміливість – взяти за ручку і допомогти іншим це перейти. На даний момент ми працюємо лише раз в тиждень, не знаю, чи це, знову ж таки, можна сказати, працею, допомагаємо раз в тиждень. Це відбувається у вівторок? Так, щовівторка ми приймаємо в приміщенні Центру безкоштовної правової допомоги на вулиці Вениченка, 30, третій поверх. Ми там є щовівторка з 10 до 1. Особисто можна зі мною поспілкуватися, також присутні цей час і представники допоміжних служб по потребі. Пане Тарасе, волонтерські засади, ви вважаєте це правильно чи ні? Ви знаєте, правильно допомагати людям. Ну, от об'єктивно, це буде правильно. А на сьогоднішній день так, це правильно. Чому? Тому що, ну, я не буду кривити душею, ми не знаємо, як воно піде далі, так? Ми обираємо статистику, ми розуміємо, ну, умовно, виясняємо ті чи інші критичні точки, так? Ми розуміємо, що воно користується попитом і ця статистика, яка вже є зараз, умовно, за тиждень часу, вона ті чи інші речі висвітлює. Але має бути період роботи, так? Має бути, ну, не може бути пані Надя бути одна, так? Для прикладу, зараз проводиться, ну, порядка 4 людей, якщо я не помиляюсь, навчання. До речі, один з них – це і чоловік, троє жіночок, один чоловік. А яке це навчання відбувається для сімейних радників? Спеціальне навчання. З позиції якої? Сімейний радник – це є в першу чергу особа, яка диференціює проблему, яка її окреслює. Тобто мало сказати, що я потерпаю від насильства, чи в мене не сплачується алімент. Є мільйон різних питань, які в процесі, ну, умовно, чи розмови, чи розгляду заяви випливають. Для прикладу, ну, мушу подякувати колегам з безоплатної правової допомоги. Об'єктивно, вони цю роботу роблять кожного дня.
Так? Вони кожного дня безоплатно надають ту чи іншу допомогу людям. Але специфіка є така, що не завжди це їхня компетенція. Так? І не завжди особа, яка приходить до них, чітко усвідомлює розмір своєї проблеми. Ну, вибачте за такий сленг, але це так само важливо. Так? Для прикладу, поліція. Вона ж так само має ті чи інші повноваження. Вона є речі, на які вона повноважна реагувати, а є речі, які жодним чином до неї не відносяться. Тому сімейний радник – це комунікатор. Дуже багато питань і проблем в майбутньому виникають через непорозуміння, через відсутність належної комунікації, через те, що умовно щось не договорили чи щось не так зрозуміли. І надзвичайно важливо, щоб ми от налагодили цей зв'язок прямий, щоб люди говорили на одній мові. Так? Мені простіше говорити на юридичній мові, але тим не менше я намагаюся достукатися і сказати звичайною мовою, бо це важливо. Важливо, щоб мене розуміли. Важливо, щоб пані Надя сказала: «Жіночко, там аліменти не стягнуться, вам потрібно писати заяву в поліцію». Чи важливо, щоб пані Надя диференціювала ту проблему? Все-таки ось сімейний радник повинен мати базові юридичні знання. Звичайно. Звичайно. Саме тому акцент іде на те, що, для прикладу, пані Надя, вона перейшла, вона має свою історію. Так? Немає в сімейних радників людей, які не мають своєї історії. Тобто це людина з особистим досвідом більше, аніж на професійній, власне. Навіть. Напевно, так. Я не знаю, чи воно, умовно, через рік часу, скажімо так, переформатується в професійну діяльність психолога, для прикладу. Так? Але пані Наді мало бути психологом. Пані Наді треба бути психологом, юристом, вміти вислухати, сказати: «Та не переживай», і т.д., і т.д., і т.д. Ну, це саме комунікатор. І це набагато важливіше, ніж умовно знати там 368 статтю Кримінального кодексу. Продовжуючи тему комунікації, як ми вже на початку з вами говорили про те, що Львів – це третє місто, де є сімейні радники. Яка комунікація у вас відбувається з Києвом, з Одесою? Як там працюють сімейні радники, якщо говорити про їхню статистику? Їхню статистику я не володію по причині того, що, рахуйте, у нас процес почався тиждень, так? Але я думаю, що протягом місяця часу то буде, загальні речі, ті, які ми будемо висвітлювати. Чому? Надзвичайно важливо диференціювати, які проблеми. Надзвичайно важливо диференціювати, по яких питаннях більше всього звертається. Надзвичайно важливо диференціювати, суть тих речей. Бо коли ми говоримо просто про домашнє насильство, це є одна історія. Коли ми говоримо про діток, це є інша історія. Не будемо далеко ходити. Так, ми за рік часу, умовно, стягнули 108 мільйонів гривень. Це з одного боку показник, так? Але з другого боку ми не знаємо, яким чином воно буде відбуватися далі і яким чином воно бувається зараз з позиції сімейного радника. Бо ми, для прикладу, не контролюємо ті гроші. Це важливо? Це важливо. Але ті всі питання, вони формують комплекс. І цей комплекс, він повинен вирішуватися в комунікації. Я хочу просто, щоб люди з пані Надією говорили на своїй мові. Бо вона розуміє нас. Ви хотіли відкоментувати? Так, я в свою чергу теж можу сказати, що ми спілкуємося. Тобто радниці всіх міст, ми комунікуємо, ми спілкуємося кожного дня і не по разу. Статистику, я думаю, що все-таки ми представимо вже на кінець місяця, вже ближче щось зібрати. Також хочу сказати, що ми допомагаємо не лише у Львові, в Києві, в Одесі, в Рівному чи в Миколаєві. Так? Існує на теренах Фейсбуку, існує відкрита група «Сімейні радники», де людина, наприклад, якщо сімейного радника немає в Чернівцях чи в Ужгороді, вона сміливо може написати в цю групу. То все-таки це робота не в один день в тиждень? Офіційно, звичайно, що ми приймаємо, але по змозі. Це не означає, що, звичайно, ми з 9 до 6 є десь присутні і відповідаємо, але по можливості, все-таки нас вже не одна радниця, і по можливості в цьому ж Фейсбуці ми відповідаємо на ці питання. Долучаємо до нашої розмови телеглядача. Добрий вечір, як вас звати, і ставте своє запитання. Добрий вечір, це Григорій. Я з вашими гостями абсолютно не погоджуюсь, вони не беруть фундамент, тобто школу і вищі навчальні заклади. Я, як викладач фізичної культури, кажу, у нас не викладають психологію як предмет і не викладають основи сімейного життя. От що треба починати? Те, що ви робите, це ви нічого не досягнете. Якщо в кольорі студента немає юридичної освіти, основи юридичної освіти, а в школі не викладають юриспруденцію,
Дякую, пане Григорію, вам за коментар, але зазначу, що у вищих навчальних закладах є такий предмет, як психологія. Прошу вас відкоментувати. Я, з вашого дозволу, скажу дуже просто. Якщо, умовно, з тих 15 людей, жіночок, яких, ну, з якими переговорила пані Надя, одній ми допоможемо, це вже буде дуже добре. Бо я наголошую, ми почали цей шлях. Це не історія, яка відбувалася роками. Це історія, яка відбувається тиждень. І незважаючи на те, що за цей тиждень було близько 15 звернень, я повторюся, якщо хоча б одне звернення піде на користь цій людині, це буде добре. От і все. Маємо ще одне запитання від глядача. Доброго вечора. Як вас звати і яке у вас запитання? Також кафедра психології. А скажіть, будь ласка, є такий момент, як вигорання. А в тій Одесі, в тому Миколаєві, там платна ця послуга? Не може бути людина на волонтерстві, тому що вигорить точно психологічно. Дякую. Будь ласка. Немає жодних платних сімейних радників по Україні. Це є виключно волонтерство. Саме тому ми говоримо про початок роботи, і саме тому ми говоримо, що є ще люди, які виявили бажання допомагати. Я наголошую, виявили бажання допомагати. Ну і, пані Надя, тільки вам дякую. Але все-таки, якщо говорити на перспективу і на майбутнє, чи бачите ви ось сімейного радника як працівника юстиції, людину, котра буде офіційно отримувати заробітну плату? Я зараз цього не знаю. Чому? Тому що, знову ж таки, я не знаю, як цей процес піде, яка буде статистика, яким чином будуть комунікуватися. Так? Мені головне, щоб пішла комунікація. Коли вона почнеться, будуть критичні точки. Якщо динаміка буде зростати? Я думаю, що це не виключено, звичайно. І це, вибачте, це не людина юстиції, це не людина в БПД, ну, безоплатні правові допомоги, це не людина, умовно, в органі опіки піклування. Це, ну, це все ж таки комунікатор. 298-7191, якщо виникають запитання, доєднуйтесь до нашої розмови. Ми маємо наступне запитання від глядача. Доброго вечора, яке у вас запитання? Добрий вечір. Доброго вечора. Мене звати Ростислав. У мене запитання, чи пані Надя не буде підміняти працівників соціальної служби, які давно виступають комунікаторами в сімейному насиллі, є посередниками, не сімейними парами, які розлучаються, бо є сімейне насилля, адже це їхні функції, функціональні обов'язки, посадові і так далі. А ви її берете волонтером. Є купа соціальних працівників в місті Львові, 100 чоловік по штату, реально їх там є 60 в центрі соціальних служб. І чи ви, пане Рейнер, хочете собі збільшити штат за рахунок пані Наді, яка потім перейде до вас на роботу? Чому вона хай піде працювати в центр соціальних служб, де кожен день звертаються сімейні пари сімейним насиллям, куди скеровують працівники міліції, такі сімейні пари, і хай себе там попробує реалізувати професійно, а тоді чи вона зможе працювати в вас? Тому що там працюють психологи, соціальні працівники, юристи, якраз соціальними працівниками, які бувають. Дякую, пане Ростиславе, вам за запитання. Зараз будемо відповідати, будь ласка. З вашого дозволу. Якщо пані Надя, я повторюся, вже поможе двом людям, то, очевидно, вона потім буде мати абсолютно право вибору, де вона захоче працювати. Але, для прикладу, на сьогоднішній день в мене в штатному розписі не передбачено посади сімейного радника. В мене не передбачено ні фінансування, ні посади, ні, відповідно, виділення жодних матеріальних ресурсів. А дублювання функцій відбувається тут соціальною службою? Може, я відповім на це питання. Ну, давайте. Я в жодному разі не хочу забирати роботу соціальних працівників. І, як я сказала, я до них направляю. Але в нас є величезна проблема в тому... А чи не будете ви виконувати їхню роботу? Якщо їм допоможу, я думаю, вони не будуть проти. Зачем? Але справа в тому, що, знаєте, з чим ми стикнулися? Стикнулися з тим, що дуже багато людей просто навіть не обізнані про те, що існують такі соціальні служби, про те, що існує безоплатна правова допомога. Люди просто цього не знають. На жаль. І це, напевно, те питання, яке теж треба піднімати. І часто, ви знаєте, навіть до мене дзвонять, кажуть, а що реально можуть допомогти? Звичайно. А що, вибачте, реально є безоплатна правова допомога? Це так само правда. А вона вже існує скільки часу? Скільки? 4-5 років? 4-5 років, так. А дуже багато людей, які просто не знають. І те саме про соціальні служби. Напевно, я скажу так, що я не буду в них забирати роботи, я швидше попрошуся до них і повчитися, та, і перейняти якийсь досвід. Щодо штатної одиниці, ну, скажімо так, я на волонтерських засадах цей день працюю, по можливості теж допомагаю, знову ж таки направляю. У мене є основна робота, у мене є основне місце праці, і, ну, на даний момент, скажімо,
воно мене цілком влаштовує. Ну, я скажу по-другому. Якщо при досвіді пані Наді вона захоче працювати в мене, умовно, державним виконавцем, я буду тільки радий тому. Реально. При її досвіді це просто колосальний вміння. Але все-таки говоримо так. Сьогодні про сімейного радника. Сьогодні був перший день, коли був особистий прийом. От з якимись проблемами приходили люди? Які були найпоширеніші запитання? Чи вони були всі різні? Ну, насправді були різні, але ми таких, знаєте, дві течії вилкли. Перше, це, звичайно, стягнення аліментів, заборгованість по аліментах, приховування доходів батьками. І друге, це домашнє насильство. Власне, психологічне насильство, про яке, знову ж таки, дуже мало говорять в нас в Україні, і яке тільки недавно люди навчилися не стидатися, знову ж таки, про це говорити. Звичайно, якщо його тяжче визначити. Ідентифікувати. Так, тому що, якщо, звичайно, ну, фізичне насильство ми якось можемо побачити, зняти побої і навіть помітити, то інколи з психологічним насильством приходять цілком, ну, скажімо, на перший погляд, щасливі жінки, чоловіки, які кажуть, ви знаєте, от є в мене психологічний тиск, психологічне насилля. Тобто таких дві течії наразі сформувалося. На презентації проєкту «Сімейних радників» Іванна Смачило згадувала про Центр захисту сім'ї. Чи розглядаєте і вважаєте ви ось такий суто у Львові у нас? Я би дуже хотів, щоб ми це зробили. Але, знову ж таки, мого бажання для цього мало. Має бути належна статистика, має бути належні умови, має бути об'єктивно, ну, дуже багато факторів, які дадуть змогу зробити ці центри. Ви зрозумієте, не штука їх зробити. Вони повинні працювати і вони повинні якісно надавати ті чи інші послуги. Тобто питання більше не в створенні, а в їхній діяльності. Я думаю, що з врахуванням цієї статистики, яка вже є за тиждень часу, буде користуватися попитом саме такі центри. Хоча, знову ж таки, не будемо забігати наперед, дивимося, рахуємо, збираємо інформацію і найближчим часом будемо приймати рішення. Більш того, ми, ну, я публічно зобов'язуюсь регулярно інформувати про процедуру сімейних радників, яким чином ми це робимо і яким чином ми це будемо робити. На вашу думку, коли можна говорити вже про ефективність роботи сімейного радника у Львові? І коли можна проводити ось таку риску роботи? Як на мене, та чи інша юридична дія, вона має, ну, знову ж таки, звертаю увагу, я говорю про юридичку, так? Я не говорю про умовно просто хорошу послугу чи просто хорошу пораду, так? Але юридична дія, вона в той чи інший спосіб має давність, місяць-півтора часу. Так, це є той період часу, за який можна щось встановити, щось виявити, щось умовно арештувати чи щось стягнути. Так, відповідно, півтора-два місяці часу це в частині юридичних речей. Так, якщо ми говоримо про безпосередньо, ну, просто психологічну допомогу, так, чи просто допомогу послухати людину, то, ну, мені здається, що воно, що цю категорію треба дивитися по відгуках, так, чи захочуть наші люди формувати відгуки, для прикладу, в соціальних мережах, я не знаю. Так? Ну, але будемо виходити з тої статистики, яка є. Тому очікую на хороші результати під кінець цього року. І ось так, підсумовуючи загалом нашу розмову, про те, якщо ми будемо говорити про статистику, ви зазначили, що багато доволі людей звернулися, це 13 звернень вже є, так? Ну, близько 15 за тиждень, тобто, ну, рахуємо. Тобто, якщо буде така динаміка, то можливий такий варіант, що сімейний радник буде отримувати заробітну плату, а не буде на волонтерських засадах? Звичайно, але це є жодним чином не мої повноваження. Відповідно, ну, в тій ситуації я не можу спрогнозувати, як це питання буде, ну, розвиватися. Так? Але я так само не виключаю часу, не виключаю того випадку, що зараз, для прикладу, пішла ініціатива, вона людям цікава, так? А умовно інтерес до неї там через місяць чи через два часу впаде. Тож, об'єктивно, це не виключено. Так? І, відповідно, не виключено цей факт, що в січні чи лютому місяці просто ніхто до пані Наді не буде звертатися. За будь-яких умов має пройти період часу, який би ідентифікував критичні точки, і ми би могли зробити цю статистику. Тепер про комунікацію з вами. Отож, люди можуть приходити лише на особистий прийом у вівторок, чи також це може бути, як ви вже згадали, Фейсбук і телефонні певні... Особистий розмови. Прийом буде щовівторка, з 10 до 1. Але якщо мені, звичайно, подадуть запит, напишуть у Фейсбук чи на сторінці сімейних радників, звичайно, ми будемо по мірі можливості відповідати на ці питання, на ці запити. Відповідно, теж, можливо, там в телефонному режимі, дивлячись по потребі. Попередній запис повинен бути?
Наразі ми працювали без попереднього запису. Як показує статистика Києва і Одеси, вони після 2 тижнів перейшли на попередній запис. Наразі в нас нема. Тобто на наступний вівторок ми не формуємо попереднього запису в, ну, скажімо, в живій черзі. Певні телефони для звернень є чи немає? Ну, я думаю, в Фейсбуці можна знайти телефони мене і безкоштовної правової допомоги. Відповідно, в них можна теж дізнатися, записатися, спілкуватися. Дякую вам сьогодні за розмову. Дякую глядачам, що були разом з нами. Вже о 20:40 Сергій Барашевський підсумує день, що минає, а завтра о 19:20 вітаєте в цій студії Іван Кофедів. Гарного вам вечора. Ми говоримо, висновки робите ви.